Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Сьогодні будемо говорити про банкрутство фізичних осіб. Детально розглянемо усі етапи проходження даної процедури та головне – дізнаємося, чи, пройшовши успішно дану процедуру, особа звільняється від усіх боргів перед своїми кредиторами. Онлайн-кредити – це хвороба 21 століття, і це усім відомо. Лише за 3 кліки ви можете отримати будь-яку суму коштів на свій картковий рахунок. Потім розпочинається сплата відсотків, і це заганяє вас в боргову яму. Чи допоможе процедура банкрутства вийти вам з цієї боргової ями та списати усі борги перед фінансовими установами? Дивіться, усі деталі дізнаєтесь за кілька хвилин. Гостем нашої програми є адвокат та арбітражний керуючий Микита Рабан. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте розпочнемо з головного. Що таке процедура банкрутства та які особи можуть підпадати під цю процедуру? Процедура банкрутства – інститут уже не новий. Достатньо, скажімо, сказати, що декілька вже законодавчих актів змінилося. Спочатку це був закон 93-го року, 2003-го, 2013-го, і от дійшли ми до Кодексу України з процедур банкрутства. Щоправда, раніше особами, які могли скористатися цією процедурою, взагалі вона називалася відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, виключно суб'єкти господарювання. Тобто це юридичні особи або фізичні особи-підприємці. Зрозуміло, що нічого на місці не стоїть, і досвід іноземних країн він запозичується. Тому і американська, англо-американська правова система, яка містить в собі інститути банкрутства фізичних осіб. І, можливо, патріоти мене осудять, сусідня Російська Федерація, дружня в лапках країна, також уже давно має цей інститут. Про Європу теж говорити із їхньої романо-германської давньої історії не доводиться, оскільки так само вони мають інститут банкрутства фізичних осіб. Ну, відтак, нарешті, у 2018 році був прийнятий кодекс, він відтермінувався на майже рік його прийняття, вступив в силу у 2019 році, і фізичні особи, які не займалися підприємницькою господарською діяльністю, також отримали таке право вийти, відновити свою платоспроможність, звільнитися, як в народі кажуть, від боргової кредитної кабали. Зрозуміло, що коли цей нормативно-правовий акт приймався, першочерговою ідеєю було звільнити саме тих фізичних осіб, які в далекому 2007-му, 2005-му, 2006-му, 2008-му частково роках отримали кредити. Пам'ятаємо, що кредити тоді роздавалися банками, саме роздавалися слово, а не надавалися наліво і направо. Фінансове становище осіб не перевірялося. Якщо це були значні суми, достатньо було мати забезпечення, незначні суми видавалися без забезпечення. З 2008 року, це період першої кризи, жовтень 2008 року, пройшло вже на той момент, коли приймався кодекс, більше 10 років. Зрозуміло, що фінансові установи, банки руками колекторів, виконавчої служби прошерстили десятки, сотні разів майно, майновий стан своїх боржників, фізичних осіб, і не знайшовши у них майна, з якого активів, за рахунок яких можна погасити цю заборгованість, фактично пролобіювали цей закон. Оскільки є питання рефінансування у Нацбанку, є питання списання із, скажімо, своєї бухгалтерії пасив, оскільки борги – це пасив. І нарешті повернулися в сторону Європи, в сторону Америки і запозичили цей інститут. Як правильно було зазначено на початку передачі, цим інститутом можуть скористатися і боржники, фізичні особи дещо іншого характеру, дещо, я би сказав, іншої природи це боржники. Це нові боржники, не боржники 2008 року, це боржники, які в силу тих чи інших обставин, ну, обставини, як правило,
дві основних. Це скрутне матеріальне становище, що не є новиною для нашої держави, або відповідні, скажімо, хвороби, такі як ігроманія, ну, їх перераховувати не будемо. Зрозуміло, коли є спокуса отримати легкі гроші, особи, не читаючи договорів, користуються такою можливістю, абсолютно не зважаючи на те, що в даному випадку відсотки вже далеко не ті, які давали банки в 2008 році. Відсотки обчислюються десятками за місяць навіть, не говорячи вже про те, що більше 100% річних – це майже у кожної, скажімо так, фінансової мікрокредитної установи. От, тому на сьогоднішній день, якщо говорити про цю процедуру, чи можна її використовувати як інструмент? Так, більше того, на мою думку, це єдиний вихід, оскільки процедура по завершенню, якщо буде вся документація проаналізована правильно і судом, і представником або адвокатом тієї фізичної особи, під час процедури не буде відшукане майно, яке приховувалося, активи тієї фізичної особи, то, от звертаюся до глядачів, можливо, є в когось знайомі, подібні проблеми, жодна фінансова установа не зможе вам нічого зробити, і процедура завершиться тим, що ви або підписуєте і схвалюєте план реструктуризації, тобто будете цю заборгованість гасити протягом 5 років тільки на тих умовах, на які ви здатні, фізично і, саме головне, матеріальні можливості, які дозволяють, а інша частина буде списана. Або ви переходите до процедури погашення боргів, процедури реалізації майна, якого, як правило, в осіб немає. І по завершенню цієї процедури, якщо реалізовувати нема що, або якісь малоцінні чи, можливо, цінні речі будуть реалізовані, частково погашена заборгованість, відновлюється повністю платоспроможність такої особи. Як записано в кодексі, особа вважається такою, що є вільною від боргів. Так, вона має кілька обмежень. Таке, як на мене, обмеження дуже специфічне для терен нашої держави. Це вона не може вважатися із бездоганною діловою репутацією. Не впевнений, що автори до кінця розуміли, що вони вкладають у цю фразу, але вона є, ну так, в дружніх колах, можливо, не козирнеш, я став банкрутом. Але, мені здається, не більше того негативу немає. І, безумовно, навіть вони не обмежені в отриманні подальшому кредитних позикових коштів. Єдине, що вони повинні, це попереджати своїх кредиторів майбутніх, що нещодавно, скажімо так, якщо це менше 3 років пройшло, вони пройшли процедуру банкрутства, відповідно, не змогли загасити в повній мірі заборгованість перед своїми кредиторами, тому ви при наданні тих чи інших коштів, тих чи інших сум, повинні просто про це знати, повинні поінформовані. Чіткого механізму відповідальності, якщо такого повідомлення не матиме місце, немає, не прописано. Я думаю, що в даному випадку це щось буде підводитись під уже не Кодекс України з процедур банкрутства, а Кримінальний кодекс, щось під шахрайство, щось. Але це я фантазую, тому що конкретного кейсу, хто пройшов і одразу взяв наступний кредит, не повідомивши, і відповідно був притягнений до відповідальності, мені здається, в Україні поки що немає, можливо, є, невідомо, значно. Отже, основною вимогою до фізичної особи це є те, щоб дана особа не вела господарської діяльності, тобто не була зареєстрована як ФОП. Вірно? Так, на сьогоднішній день ФОПи також мають можливість пройти процедуру банкрутства, але якщо ми говоримо про фізичних осіб, вона просто повинна повідомити, чи являється вона на сьогоднішній день підприємцем, чи ні. Як відомо, закриття підприємця відбувається протягом 1 дня, відповідно, борги підприємця
стають боргами цієї фізичної особи. Тобто ці кредитори ніде не розчиняються, вони залишаються. Просто особа повинна повідомити, чи являється вона підприємцем, чи не являється. Але підприємці не обмежені, так як в них було право до 2018 року бути суб'єктами, боржниками процедури банкрутства, так воно і залишилось. Єдине, але, якщо в попередніх редакціях законів ініціювати стосовно підприємця могли тільки кредитори або сам підприємець, то тут цього або немає. Підприємець прирівняний фактично до фізичної особи, не підприємця, і лише за власною ініціативою фізична особа може ініціювати процедуру банкрутства. Якраз в даному випадку, у зв'язку з тим, що не узгоджене було законодавство, і фізичні особи, підприємці, які перебували в процедурі банкрутства до моменту вступу в дію кодекса, змогли припинити цю процедуру, оскільки вони вважали, і суд вважав, що вони не бажають перебувати в цій процедурі, а вона була зініційована кредиторами. Відповідно, тільки мною може зініційована, значить, прошу припинити. І такі справи припинялись про банкрутство фізичних осіб-підприємців. На сьогоднішній день, безумовно, існує багато проблем в даній процедурі, оскільки процедура от саме фізичної особи громадянина є достатньо молодою, вона не пройшла ще апробацію по всіх питаннях у Верховному суді. Тим більше, я думаю, що у вас на передачі неодноразово говорили про те, як змінюється практика нашого Верховного суду. Але менше з тим. Основна проблема, яка виникає, з якою стикається ще не арбітражний керуючий, бо він ще не в справі, а стикається сама особа, якщо має можливість на адвоката, то і її правозахисник, це подача документів, яка є досить складною, тривалою, бо на сьогоднішній день є рішення Верховного суду, що крім того, що декларації подаються про майновий стан, там спеціальна форма самим боржником, так ще повинні подаватися членами його сім'ї. І тлумачення члени сім'ї Верховний суд дав абсолютно не те, яке є в законі України про корупцію, не те, яке про державну службу, а членами сім'ї навіть є батьки, повнолітні діти, при тому, що вони не проживають разом із боржником. Також членом сім'ї, можливо, не членом сім'ї, а окремо виділений статус, є один із подружжя, який уже перебуває в розлученні, якщо пройшло строку менше, ніж 3 роки. Зрозуміло, що тут є велика складність як самого адвоката збирати такі відомості, так і боржник може не знати. В даному випадку не знаю, наскільки буде виправдана практика. Я особам, які за консультаціями звертаюся, пропоную принаймні з відкритих реєстрів цю інформацію отримувати і подавати. Якщо якийсь із кредиторів буде з цього приводу намагатись оскаржити саму процедуру і припинити її, то відповідно завжди буде пояснення, що особа, по якій не надано інформацію, відмовилась надавати боржнику, змусити ми ніхто ні до чого не можемо. А в відкритих реєстрах є тільки інформація там про транспортні засоби, можна запит відповідний подати, він трішки довго йде. Ну, зрозуміло, там про нерухомість, про земельні ділянки, які не є нерухомістю в Держгеокадастрі, ну і ще ряд інших, там, в кого, можливо, є цивільна авіація, то також цей реєстр відкритий. Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про вимоги, які стоять перед особами, які хочуть податися на банкрутство. Чи є якісь обмеження, наприклад, у площі житловій там, чи нежитлової нерухомості? Чи, можливо, є заборона щодо продажу, щодо купівлі протягом останніх 3 років? Так, саме так. В даному випадку перше. Почнемо те, чим ви завершили. Це особа, яка подає заяву, вона повинна зазначити про так звані значні правочини, які були нею вчинені протягом останнього року. Зрозуміло, що
якщо це правочин був спрямований на те, щоб відчужити майно, він буде під лупою розглядатися судом, арбітражним керуючим. На даному етапі це арбітражний керуючий має статус керуючої реструктуризації, щоб з'ясувати, чи цей правочин не був фраудаторний. Фраудаторний правочин – це правочин, який було вчинено на шкоду кредиторам. Тобто особа продала майно по явно заниженим цінам або продала майно з метою подальшого витрачання коштів, при тому, що є кредитори, і не погасити перед кредиторами цю заборгованість. Фраудаторний правочин, до речі, тільки в двох кодексах, в двох законодавчих актах, перепрошую, зустрічається. Це в кодексі України з процедур банкрутства і законі України про виконавче провадження. Тобто там, де теж приватний чи державний виконавець може дослідити ці питання, оскільки він також має з боржником і з кредиторами справу, як теж незалежна особа. А це стосується лише особи, яка подається на боржника, чи також це стосується його членів родини? Членів родини стосується тільки майно, та й то, яке повинно бути більшим, ніж 30 мінімальних заробітних плат. Чисто теоретично, якщо особа не зазначила про автомобіль своєї матері радянського випуску, який на сьогоднішній день, ми розуміємо, коштує менше, хоча це і достатньо серйозний актив, вважаю, що це не є порушенням, оскільки будемо читати кодекс буквально, не будемо нічого додумувати, якщо він впевнений, що експертні оцінки підтвердять, що автомобіль коштує менше, то це не буде порушенням. Тепер стосовно нерухомості житлової. Правильно було зазначено, що основна мета – відновити все-таки платоспроможність осіб, відновити здоровий клімат в державі. Тому що дуже багато боржників назбиралося саме з 2007-2008 років. Тому, якщо говорити про нерухомість житлову, то існує обмеження. Обмеження стосується площі. Якщо нерухомість не є, загальна площа, перепрошую, не перевищує 60 квадратних метрів для квартир, а 120 квадратних метрів для житла, і вона не є предметом забезпечення, то це просто прекрасна стаття, яка абсолютно захищає і від виконавчого провадження, і від кредиторів усіх. Така нерухомість не може входити до ліквідаційної маси. Вона з ліквідаційної маси виключається. Про що це говорить? Що особа, маючи борги, може спати спокійно. Її квартиру чи будинок, який підпадає під таку категорію, до такої площі, не мають права продавати в користь кредиторів. До цього кодексу, кодексу України з процедур банкрутства, абсолютно все майно. Інша справа, що підпадало, інша справа, що були мораторії там різного формату, в основному це валютні кредити, в основному це стосувалося іпотечного майна, але якщо був гривневий кредит, а в тебе була квартира, це не в іпотеці твоя власна, то вона підлягала відчуженню і за рахунок неї погашалася заборгованість. Думаю, що дуже велика частина громадян якраз постраждало і втратило своє житло. Тобто особа забезпечена, скажімо, навіть захищена законодавством, маючи квартиру до 60 квадратів, вона може спокійно спати і розуміти, що квартира у неї залишиться. Так, єдине, що вона повинна розуміти, що це не 10-та її квартира, не друга, а це дійсно є єдине житло. Так, воно підпадає під, може навіть бути більше, ніж 60-120, але тоді тут треба розуміти, скільки осіб прописано, чи в цих осіб немає, чи це дійсно члени сім'ї, яким чином вони були прописані. Зрозуміло, що якщо народилася дитина в подружжя, зрозуміло, що площа може бути більшою, тому що житлова площа на кожного члена сім'ї встановлена законом, і зрозуміло, що із збільшенням сім'ї житлова площа відповідно збільшується. От. Але ми говоримо просто, наприклад, спрощуємо ситуацію, кожну конкретну треба розглядати, спрощуємо ситуацію, що це є одна людина, вона одна прописана, в неї одне житло. Це такі от площі повинні бути.
Щойно надійшло запитання, чи допоможе визнання фізичної особи банкрутом у списанні заборгованостей перед фінансовими установами. Ну так, звичайно, що допоможе, ми щойно це розглядали і відповідно... Але не перед усіма заборгованостями, скажімо так, врятує. Так, розкажіть, будь ласка, які є винятки? Я знаю, що аліменти, заборгованості... Так, розкажіть так. Детально. Фактично, це та заборгованість, яка не пов'язана з позиками, тому що, наприклад, по розписці теж заборгованість списується. Да, от тому кредиторам треба кілька разів подумати, от уже після вступу кодексу в силу, чи варто без будь-якого забезпечення давати другу брату свату, який може відповідно стати банкрутом. Але крім аліментів, це безумовно стосується особистих зобов'язань або шкоди, яка була завдана цією особою, завдано, ну, мається на увазі шкода каліцтвом, здоров'ю інших осіб. Зрозуміло, що така категорія фінансових зобов'язань, вона не списується. До речі, хотів би паралель провести з аліментами, з виконавчим провадженням. Ми вже згадували сьогодні ряд європейських країн, скажімо так, та сама Польща, Російська Федерація частково також є європейською країною, можливо, не по духу, тільки територіально. Так от, уже на сьогоднішній день не тільки стосовно аліментів, а й стосовно будь-яких боргів, якщо ти входиш, от у нас уже є такий є реєстр боржників, ти маєш борги, незалежно від того, штрафи це, борги перед фінансовими установами, ти не можеш вільно пересуватися за межі своєї країни. От. Тому процедура банкрутства скоро може бути ще більш актуальною відновлення платоспроможності, якщо цю зміну внесуть і, скажімо так, міграційні органи будуть відповідно працювати. Якщо вангувати, я думаю, що так буде, тому що це той досвід, борги повинні бути заплачені в той чи інший спосіб, або принаймні списані. Я би так це назвав. Так, ще питаннячко щодо депозитів. З'явилися запитання, тому давайте, може, спочатку обговоримо, що таке оцей обов'язковий депозит, який потрібно вносити на рахунок суду, в якому розмірі цей депозит, і чи це є обов'язковою умовою, ну, і вже затронемо питання нашого глядача, чи можна сплатити депозит декількома платежами? Одразу відповім, так, можна сплатити декількома платежами. Єдине, що останній платіж повинен бути оплачений до подання заяви. Тобто, просто ви прикріплюєте кілька квитанцій. Що таке депозит або так зване авансування? Повністю назва цього платежа називається авансування грошової винагороди арбітражного керуючого, тобто особи, яка фактично веде процедуру банкрутства. Авансування відбувається в розмірі тримісячної винагороди цього арбітражного керуючого. Арбітражний керуючий може на сьогоднішній день у зв'язку із змінами бути вибраним особисто боржником, тобто він знає, яка це буде особа, ну чи принаймні його адвокат знає, як там уже процедура розпочинається, які там довірчі відносини. І розмір 15, якщо брати 3 місяці, то 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Перепрошую, 15 прожиткових мінімумів працездатних осіб. Тобто це порядка 36 тисяч гривень. Ну, ми перемножаємо, скільки на сьогоднішній день, 2730, перемножаємо на 15. От, то чи можна ще було питання правильно не сплачувати? Так, чи це не обов'язковий платіж? Так. На сьогоднішній день законодавець зробив для фізичних осіб, саме для фізичних, не для юридичних, мінімальну поблажку, але вона стосується судового збору. Судовий збір в процедурах банкрутства сплачують тільки юридичні особи, кредитори, які подають на банкрута. Фізичні особи і юридичні особи, які подають самі на себе, від судового збору звільнення. Це не багато, не мало 23 тисячі гривень. А от стосовно авансування, поки що, на відміну від адвокатури, вторинної правової допомоги, держава не готова фінансувати грошову винагороду арбітражного керуючого, тому
На сьогоднішній день так, це обов'язково. Також запитання щойно надійшло. Який період я захищений від колекторів, якщо пройду процедуру банкрутства? Скажу однозначно, на який період. Ви, в принципі, жодних відносин з фінансовими установами, їхніми колекторами, тому що це фактично пов'язані особи, колектори обслуговують фінансові установи, припиняється. Зрозуміло, що сама ухвала про відновлення платоспроможності або недочитана, або не буде зрозумілою для колектора, який виконує свою так звану роботу, і він може продовжувати вам надзвонювати. Ну, в даному випадку, я думаю, що ви неодноразово консультували, до яких органів правоохоронних треба звертатися, ну, і відповідно розшукувати тих осіб, звідки вони отримали персональні дані, адресу, інформацію і так далі, тому подібне. Але якщо ми говоримо про правове поле, то і з кредиторами будь-який взаємозв'язок припиняється. А колектори – це фактично, якщо можна сказати, слуги кредиторів. От вони за певну винагороду беруться вибити, називаємо так, м'яко чи не дуже, борги в користь свого господаря. Декілька слів про наслідки, які наступають після того, як особа визнана банкрутом фізично. Після того, коли буде пройдено всю процедуру, взагалі процедура в два етапи проходить. Це процедура реструктуризації і процедура погашення боргів. Процедура погашення боргів якраз на цьому етапі особа уже набуває статус банкрута, а не боржника. І на цьому етапі ще раз аналізується наявність активів, якщо активи знаходяться, вони продаються через електронну площадку ProZorro. Абсолютно по тому самому принципу, як і через спеціалізовані площадки, як і будь-які продажі на ProZorro відбуваються. Тут особливості є тільки про те, що може актив понижуватись, ну, але це, я думаю, все-таки більш детально конкретна ситуація, конкретний, можливо, ефір, якщо буде цікаво, тому що досить вузьке коло осіб цікавляться саме тією процедурою продажу майна на ProZorro. Саме в процедурі банкрутства воно відрізняється від державних закупівель і цього іншого. Після того, як буде встановлено, що майна немає, неважливо, чи після продажу, чи вже на етапі погашення боргів і визнання банкрутом майна немає, проводиться ще раз аналіз, встановлюється, що немає можливості погасити навіть частково. Суд ухвалою припиняє процедуру банкрутства, визнає особу такою, що є вільною від боргів. Правовий статус, повторюсь, це, так би мовити, ті іміджові втрати, про які я говорив на самому початку. Це вважається такою, що немає бездоганної ділової репутації особа і повинна повідомляти своїх майбутніх кредиторів, якщо виникне бажання взяти ще позики протягом 3 років про те, що було пройдено процедуру банкрутства і відповідно визнано неплатоспроможною, і в такий спосіб було списано з неї боргів попередніх кредиторів. Тобто якихось особливих заборон, обтяжень, обмежень фізично? Ні, не виїзду, ні, ніяких, скажімо, навіть заборонити ще раз отримати кредит не можна. Ну, зрозуміло, що фінансова установа, особливо банки, не в 3 кліка, які видають кошти, а які перевіряють можливості, зрозуміло, що вони все чітко бачать, справи судові відкриті, що таке погана кредитна історія, теж всім відома, відомий інститут. Тому в даному випадку так, це зіграє певну роль, але плюсів від проходження цієї процедури, ну, я думаю, що навіть глядачі зрозуміли значно більше. Бо ми чудово розуміємо, що є майно, яке ми не приховуємо, але яке ми можемо набути. Це спадщина. Уявляєте, от потрібно особам щось видумувати, тобто від батьків
від дідусів на онуків одразу спадщину робити, тому що ну, батьки, наприклад, не можуть прийняти. Так само це стосується особи, якщо вона буде обдарованим, вона не може прийняти подарунки. Вона, звісно, може, але ми розуміємо, куди одразу цей подарунок попаде. Воно попаде, він попаде в сферу інтересів кредиторів, оскільки той, ну, транспортний засіб, нерухоме майно одразу стає активом, одразу стає обтяжений, за рахунок якого можна буде погасити заборгованість перед кредиторами. І ще таке важливе питання. Яка сума заборгованості має бути у фізичної особи, щоб вона могла податися на пройдення даної процедури? Один із елементів процедури банкрутства, він є 4, це дійсно сума. До речі, є роз'яснення, забіжу трошки наперед, Верховного суду, що не всі в сукупності, а один із них може бути підставою для порушення платоспроможності. Тому справи про неплатоспроможність фізичної особи. Тому один із елементів – це дійсно є сума. Ця сума якраз обчислюється тими самими 30 мінімальними заробітними платами. На сьогоднішній день ми перемножаємо розмір заробітної плати 6 на 30. От якщо у вас 180 тисяч і 1 гривня, це означає, що ви підпадаєте під категорію осіб, які можуть звернутися з заявою про порушення справи про неплатоспроможність. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що ця фізична особа не має вести господарської діяльності, не має бути зареєстрована як ФОП. У неї має бути заборгованість вище 180 тисяч гривень. Бажано, щоб на даній цьому особі... Році. Так, бо вже з 1 січня буде по-іншому. Також на даній особі бажано, щоб не було нерухомості більше, ніж 60 квадратних метрів житлової нерухомості. Також варто зазначити, що необхідно сплатити суму депозиту в розмірі 36 орієнтовно тисяч гривень, знову ж таки, в цьому році. Так. Стосовно нерухомості, уточню. Зрештою, якщо в особи є іпотечна нерухомість або нерухомість, яка перевищує цю норму, все одно в даному випадку процедура банкрутства дає можливість реструктуризувати в тій частині, що перевищує, і з набагато меншими втратами погасити. Вийти, да, погасити, скажімо так, розпрощатися з своїми кредиторами. От. А якщо говорити про іпотечну нерухомість, ну, знову ж таки, це окрема тема. На сьогоднішній день існує можливість, якщо є один кредитор, виключно той, хто є іпотекоотримачем вашої квартири чи вашого будинку, є можливість обчислити на сьогоднішній день розмір, скільки було заплачено вже тіла кредиту, там є ціла формула, є встановити ринкову вартість на сьогоднішній день будинку, від вартості будинку, відмінусовуємо тіло кредиту, яке було заплачено. Звичайно, воно було невеликим, тому що, як правило, банки завжди списували на відсотки в першу чергу і так далі. Але все одно, саме головне – це вартість будинку на сьогоднішній день. І цю суму, яка залишається, вартість будинку чи вартість квартири мінус тіло кредиту, реструктуризувати на 10-15 років. Тобто ми розуміємо, що це будуть дуже і дуже адекватні суми. Абсолютно це буде не та сума, яку прописав. Це в перехідних положеннях нещодавно були внесені зміни кодексу. Це абсолютно не ті суми мільйонні, які накручені були банками за цю всю кількість років, за десяток років, то навіть більше. Це виключно сума вашого житла. Так, ви її повинні оплатити, це іпотечне житло. Зрозуміло, що ніхто нікому не пробачає, але ви повинні оплатити тільки його вартість, а не зверху, як кажуть, ще банк, скільки там кине шапку, то ще стільки доплатити. Ні. Тому це теж той випадок, коли так, у вас житло більше, ніж 60 квадратів, так, воно не є вільним, воно є іпотечним, але все одно це, як на мене, прекрасний вихід. Невеликими, принаймні меншими частинами реструктуризувати цю суму на 10 років. Через 10 років ми банкопад, вже й банку може не бути.
Так. І також варто зазначити, що на протязі останнього року не має бути суттєвих правочинів, здійснено боржником. Можливо, ви поділитесь якимось цікавим кейсом, який у вашій практиці у вас розтикалися? Цікавий кейс – це те, що на сьогоднішній день є можливість відновити платоспроможність фізичної особи, якщо жоден із кредиторів не з'явився. Безумовно, це повинна бути фізична особа, яка не має іпотечного кредитора. І установлений строк після публікації порушення справи про банкрутство на сайті Вищого господарського суду починає відраховуватися 30-денний строк, коли кредитори повинні з'явитися. Так от, якщо кредитори не з'явилися, тому що кожному кредитору, особливо якщо це мікрокредитчик, особливо болісно не з віртуальними грошима, які вони нарахували, а з реальними грошима, судовий збір майже 5 тисяч платити за кожну свою вимогу, вони не з'являються, ці кредитори, то припиняється провадження у справі про банкрутство на першому етапі, тобто ми не переходимо до процедури погашення боргів і відновлюється платоспроможність фізичної особи, тому що фізична особа все чесно показала своїх кредиторів, їм суд надіслав ухвали, показала відсутність майна. Чому чесно? Тому що в той термін арбітражний керуючий перевіряє декларацію, перевіряє активи. І не її вина, що кредитори не захотіли з'явитися. Вона чітко з підтверджуючими документами додала підтвердження, що в неї ці кредитори є і що в неї немає можливості гасити борги в тих сумах. От такий є кейс. Ну, зрозуміло, що з банками набагато складніше, особливо Приватбанк. Його основна мета, на жаль, не співпадає, хоч це державний банк, із метою держави. Це в будь-який спосіб припинити процедури банкрутства, відшукати у деклараціях фізичних осіб, які звернулися з заяви, помилки, приховане майно. Тому ще з одним цікавим кейсом, от в мене буде засідання 16 грудня, це буде касаційний господарський суд Верховного суду, а саме банкрутська палата буде розглядати ухвалу нашого суду, яка залишилася в силі в Рівненській апеляції, це Північно-Західному апеляційному суді, про те, що план реструктуризації, який подав боржник і був затверджений мною, не було описано, на думку Приватбанку, що особа не вжила заходів, щоб підвищити свою кваліфікацію і більшими сумами гасити. А так, в Кодексі України з процедур банкрутства через кому написано, що особа в плані реструктуризації повинна зазначити, за рахунок чого вона буде гасити, і при можливості розписати, що вона може змінити роботу, вона може підвищити кваліфікацію. Зрозуміло, що людині за 60 років, ну, м'яко кажучи, не просто підвищувати свою кваліфікацію. А оскільки такої альтернативи боржник не запропонував, Приватбанк має можливість оскаржувати аж до касації. Тому, от, як подивляться на цю, скажімо так, юридичну зачіпку Приватбанка, ну, буде цікаво. Скільки орієнтовно триває процедура визнання фізичної особи банкрутом в середньому? В середньому до року триває. Єдине, що, знову ж таки, якщо це не Приватбанк, то довше. І якщо це відсутність кредиторів, то значно коротше. Ну, близько 2 місяців тоді порушення, публікація місяць. І після публікації якийсь період для того, щоб суд проаналізував подані дані і закрив справу у зв'язку з відсутністю кредиторів, які не виявили бажання з'явитися з заявами. Ну що ж, дякую вам за цікаву інформацію. Дякую, що завітали до нас. Нехай і вам дякую. Дякую. Отже, дорогі глядачі, пам'ятайте, що якщо ваші борги перевищують 180 тисяч гривень, і ви маєте бажання списати усі заборгованості, ви можете податися на процедуру банкрутства. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською, і ми говорили про банкрутство фізичних осіб. Гостем нашої програми був арбітражний керуючий та адвокат Микита Рабан. Усім удачі!
Щасливо!